Студія живопису Юлії Тарасенко стверджує, що навіть за два дні можливо стати експертом з історії живопису та доводиться власним прикладом. Семінар з мистецтва Юлії Тарасенко вразив кожного з учасників. Я хотіла сказати огромне спасибо Юлі за даний семінар. Які-то знання у мене вже є, і немало, але тим не менше я узнала дуже багато нового. Лише за два дні учасники семінару почали розрізняти близько 60 картин різних спрямувань від відродження до неоімпресіонізму. Такі знання можна легко використовувати у житті. Ці знання дають йому можливість грамотного прочтення. Люди узнають картины, узнают стиль художника, в котором он работал. На протяжении двух дней семинара участники смогли теоретически познакомиться с информацией и практически ее закрепить. Но на наших мастер-классах, которые проводятся у нас регулярно, наши участники могут практически попробовать техники, в которых работали импрессионисты, постимпрессионисты и так далее. Отже, відкрию собі художника лише за одне заняття та намалюю картину маслом лише за три години разом зі студією Юлії Тарасенко. Втілюй мрії у життя.